Дніпро – це найбільша у Києві та третя за довжиною і площею басейну річка Європи після Волги і Дунаю. Має найдовше русло у межах України. Довжина Дніпра в природному стані становить 2201 кілометр, у межах України – 981 кілометр. А ще це найголовніша річка Києва, на берегах які розкинулися наше прекрасне місто. Проте Дніпро зовсім не єдине водоймище у Києві. На сьогодні, згідно з даними КП «Плесо», на території Києва знаходиться близько 430 водних об'єктів. До їх числа входять 129 озер, 102 ставки, 43 невеликі штучні водойми, 32 джерела, 9 річок, 27 каналів, 28 струмків, 2 протоки і 24 затоки. У якому стані вони та чи готові вони до весняно-літнього сезону, ми дізнаємось у директора комунального підприємства «Плесо» Дениса Пікалова. Він вже у нашій студії, тож доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас. Так, дякуємо, що завітали. Дійсно, тема прийшла весна, тема актуальна. Тож, все ж таки, які річки вже готові до весни, до такого пляжного сезону, ну, в майбутньому наступанні? Знаєте, хочемо ми того чи ні, річки вже приготувалися до весняного сезону, крига зійшла і так чи інакше. Звичайно, водойми ми чистимо і будемо чистити протягом року. Все ж таки, коли ми кажемо про підготовку до літнього сезону, ми в першу чергу акцентуємо свою увагу на місцях масового відпочинку біля водних об'єктів, і, перш за все, пляжах. Але, звичайно, і канали, і водойми, і штучні, і технічні ми також повинні чистити. І головна увага у нас – це, на жаль, побутове сміття, яке кожного року доставляє комунальникам найбільш хлопот. Знаємо, що є спеціальна служба, яка займається цією чисткою. А які працівники туди входять? Ви знаєте, звичайно, туди входять гідротехніки, туди входять боніфікатори, це ті люди, які чистять безпосередньо уріз води від водоростей, від сміття. І туди входять водії спеціалізованої техніки, такої як Труксор. А давайте поговоримо трішки про пляжі. От як вони повинні бути облаштовані, що повинно бути, в принципі, в основу входити? Щоб запобігало для, ну, щоб наші глядачі, ну, маю на увазі наші відпочивальники, могли користуватися ними. Ми просто знаємо, що є певні вимоги, які мають бути на пляжах, і саме при дотриманні цих вимог пляж доступний для відвідувачів. Ми впевнені, що киянин повинен чітко розуміти, це дикий пляж або це муніципальний комунальний пляж, на якому киянин має повне право розраховувати на перелік сервісів. І коли ми кажемо про ці сервіси, це, звичайно, перш за все, якісний клінінг. Тобто киянин повинен, ну, має право розраховувати, що там буде чистий пісок, що будуть вчасно вивозити сміття, що там будуть працювати туалети, каналізовані чи ні, це залежно від того, є інженерна інфраструктура, що там буде світло, що там буде побутовий сервіс і головне, що там будуть рятувальники. Звичайно, коли все це є, ми можемо назвати територію пляж. Сьогодні ми керуємося, перш за все, нормами, які досталися нам в спадок від Радянського Союзу. Вони не завжди гірші, ніж сучасні. Основна проблема з ними була пов'язана з тим, що вони просто не виконувалися. Довгі роки вони просто не виконувалися. Тим не менш, спілкуючись з нашими колегами з ДСНС та санепідслужби, ми маємо не просто сподівання, а розраховуємо на те, що протягом цього сезону зможемо не тільки відштовхуватись від тих нормативів і тих паспортів, які повинні отримати з огляду на існуючі стандарти, але все ж таки готувати пляжі, у тому числі з урахуванням європейських норм. Ми знаємо про те, що перед тим, як люди можуть заходити на пляж, так відпочивати, потрібно очистити пісок. Щоб це якби основа, тому що вони постійно ходять, по ньому лежать і граються, і все інше. А коли відбуваються ці роботи, чи почались вони вже? Іноді це буває доволі непростою, як це не дивна справа. Мова йде про те, що пісок можна чистити, коли він просихає. І чистити вологий пісок дуже важко і для техніки, і тим паче для людей. І ми знову отримали таку, знаєте, дуже коротку весну, яка в нас зими
Одразу крокує в літо. І на цьому тижні ми маємо погоду плюс 3, плюс 4, а на наступному, наскільки мені відомо, вже буде плюс 20. І мова йде про те, що дійсно кожного року комунальники Плеса отримують доволі таке важке навантаження саме в піковий сезон. Ми намагаємося встигнути усюди і маємо сподівання, що у нас це спішне. Ми впевнені, що це вдасться. Але розуміючи, що іноді нам потрібна допомога волонтерів, активістів, ми запрошуємо всіх киян на толоки, які разом з нашим підприємством ми на об'єктах Плеса проводимо кожної суботи. А от якщо пляж вже, в принципі, відповідає всім вимогам, як зрозуміти відвідувачам, що він безпечний? Ви будете ставити якісь, можливо, мітки, що буде проводитись? Ключове правило, яке діє на всіх без виключення пляжах, як в Україні, так і в усьому світі, полягає в тому, що якщо ви бачите рятувальника, це безпечний пляж. Якщо ви рятувальника не бачите, ви, скоріш за все, потрапили на так званий дикий пляж. Тобто, фактично, це місце, там, де є пісок, там, де є вода, але це не означає, що купатися там рекомендовано. Тобто, ніхто не може обмежити право людини користуватися водоймою. Але, якщо ви цінуєте своє здоров'я, ви повинні чітко розуміти, що гарантію вашої безпеки забезпечує саме рятувальна служба. Ще щодо зручності і стосовно того, що от дератизаційні заходи, вони теж є дуже важливими в роботі, так? Ви теж цим займаєтеся? І коли проводяться ось ці заходи? Як і минулого року, Плесо уклало угоду з професійним комунальним підприємством, яке, власне, здійснює заходи з дератизації. Вони проводяться двічі на рік, весною та восени. І пов'язано це, звичайно, з термінами розмноження щурів. І в цьому сезоні ми також проводимо ті роботи, ми вже уклали угоду, і протягом місяця ті роботи будуть виконані. Але я хочу наголосити, що питання дератизації, воно вимагає суцільного покриття. Тобто це як вакцинація, дійсно, і працює тільки тоді, коли дератизація проведена по всьому місту, а не тільки на водоймах. Тому що, на жаль, усі ссавці, як і люди, влітку мігрують, скажімо так, мігрують з житлових кварталів до води. І, власне, іноді виникає ситуація, що дійсно в очереті, на жаль, ми можемо побачити ссавців, які відпочивати з якими некомфортно. Але, знов-таки підкреслюю, коли мова йде про пляж, коли мова йде про пісок, коли мова йде про рятувальника, туалети, інженерні комунікації, як правило, щурів ви не знайдете, тому що там вже їм некомфортно. Тобто там, де є інфраструктура, там ви можете розраховувати, що ніякого лептоспірозу там не буде. Проте, це ключове, що хочу наголосити. Якщо дійсно виникає ситуація, коли особливо на закритих водоймах, не на Дніпрі, а на закритих водоймах, там, де розташовані пляжі в Оболонському та Дніпровському районі, коли температура води підіймається до 22 градусів Цельсія, ми вимушені зачиняти пляжі з огляду на те, що біологічна складова вимагає від нас це робити. При цій температурі просто розмножуються бактерії, і коли ви отримаєте такі повідомлення, ми наполегливо вам просимо прислухатися. Це не означає, що водойма забруднена назавжди. Це означає, що є біологічні процеси, до яких ми повинні тоді ви ці водойми очищаєте, так? І після цього? Коли мова йде про те, що є біологічне забруднення, це природна складова. Водойма має можливості щодо самоочищення. Бактеріологічний фон змінюється щотижнево. І в цьому сезоні ми вперше в Україні, вперше в Києві, зробимо технологію моніторингу якості води більш швидку. Тому що раніше вона займала 5 діб, а сьогодні вона буде займати всього 18 годин. І саме це дозволяє нам оперативно повідомляти киян щодо стану водойми.
там, де є пляж, звичайно. А минулого року дуже багато пляжів так, ну, казали, що вони не придатні для користування через те, що якість води була не дуже якісною, будемо так казати. А минулого року про це говорила Держсанепідемслужба. Ви з ними якось співпрацюєте, допомагаєте їм визначати якість води? Чи... Звичайно, ми працюємо з нашими колегами з СЕС, і, власне, вони також підписують паспорт пляжа, які пляжі муніципальні повинні отримати перед сезоном. І саме, власне, якщо виникає ситуація, коли на початку сезону водойма забруднена, не через те, що пісок брудний, а через біологічну складову, ми не можемо отримати іноді паспорт. В минулому сезоні така ситуація склалася на Тельбіні і на Радужному озері, які і є, власне, закритими водоймами, там, де іноді у нас недостатній водообмін, і який, власне, провокує підвищену кількість бактерій у воді. Щодо рятувальних постів, ви вже про них згадували. Коли вони починають свою роботу і що якби, окрім рятувальника, там ще має бути? Штат сезонних рятувальників ми набираємо прямо зараз, тому що це сезонна робота. І спочатку сезону, у останній декаді травня місяця, вони вже будуть працювати. В цьому сезоні ми додатково відкриваємо 7 пляжних постів, рятувальних постів. Вони всі будуть виглядати однаково, будуть розташовані безпосередньо на пляжі, на піску, там, де відпочивають люди. Вони не будуть десь там неподалік, там, де їх не можна побачити. Вони будуть саме на пляжі. І зона відповідальності рятувальника, її можна буде побачити за рахунок прапорів, які будуть поруч з рятувальною вишкою. Угу. Тобто праворуч і ліворуч буде територія, як це сьогодні вимагає від нас норми ЄС, щоб кожен громадянин, який відпочиває, бачив місце, де дійсно було проведено водолазне обстеження, де дійсно перевірений рельєф дна і дійсно працює рятувальник. А от нещодавно водолійна рятувальна служба, ми дізналися, що проводили навчання. Тобто, як часто проводяться такі майстер-класи і чи всі можуть долучитися до цього? Яким чином це проходить? Навчання проводили наші колеги з ДСНС, Київські міські служби оперативні, такі як КАРС і наша служба Плесівська, САРС, прийняли в ньому участь. Головною акцент ставився на питаннях підтоплення територій і, власне, евакуації людей. Це сезонні навчання. Кожної весни вони проводяться як мінімум двічі. Щодо рятівників, всі можуть стати рятівниками, чи є якісь певні вимоги? Так, звичайно, є певні вимоги. Якщо ви їх скласте, ви також можете стати рятувальником. І, власне, тут у нас немає, знаєте, гендерної нерівності. Тобто це пропонується як дівчатам, так і хлопцям. Дякуємо вам, дякуємо за те, що відповіли на всі наші питання. Нагадаємо, дякую, що у нас в гостях був директор комунального підприємства «Плесо» Денис Пікалов. Говорили з ним про готовність річок та пляжів до весняно-літнього сезону у місті Києві.